З часів виходу першої частини найфантастичнішої серії фільмів про людиноподібного робота минуло якісь неймовірні 37 років, і за цей період у світі майже не залишилося любителів кіно, які ні разу не бачили або принаймні не чули про славнозвісного Термінатора у виконанні Залізного Арні. Привіт, ви, як і завжди, на каналі Keep Going, і сьогодні ми поговоримо про культовий фільм Джеймса Кемерона, а зокрема і про акторів, що зіграли ключові ролі в стрічці. Та дізнаємося, як змінилися головні герої Термінатору і чим вони займаються у наші дні. А щоб не пропускати такі цікаві відосики, не забудьте натиснути на кнопочку підписки та дзвіночку поряд. Ну а тепер поїхали! Згадуючи фільми «Термінатор», ми насамперед асоціюємо їх із найуспішнішою частиною «Термінатор 2. Судний день», яка з моменту свого виходу в 91-му році встигла стати найпопулярнішою та розійтися на цитати. «Hasta la vista, baby». А тому візьмемо саме цю частину за точку відліку та дізнаємося, як змінилося життя виконавців головних ролей у фільмі. Розпочати цю добірку варто із талановитого підлітка Едварда Фурлонга, який, попри свою справді талановиту гру, чомусь залишився незатребуваним актором. Юний Фурлонг у 13 пройшов кастинг на роль хлопчика Джона Коннора і після завершення зйомок був відзначений чисельними нагородами за свою непересічну гру на екрані та навіть як відкриття року. І одразу після виходу стрічки справи Едварда йшли доволі непогано, адже його дебютна пісня «Hold on tight» стала хітом у Японії, що відкривало перед хлопцем перспективи як музичної, так і кінодіяльності. Але у якийсь момент щось пішло не так, оскільки здобувши таку популярність та чималі статки, Фурлонг, на жаль, захопився алкоголем та наркотиками, через що не раз мав проблеми із законом, де справа подекуди завершувалася і арештом. Звичайно, такими вчинками хлопчина значно зіпсував свою хорошу репутацію, через що почав отримувати лише маленькі та епізодичні ролі в кіно. Подейкують, що саме через такий неадекватний стан Едварда він не отримав роль дорослого Джона Коннора в «Термінаторі 3». Як би там не було, але зараз справи Едварда Фурлонга дещо покращились, адже лише недавно він брав участь у створенні нового фільму з звичною для нього серії про живих роботів. Пригадуючи акторів цього бойовика, також просто неможливо оминути головного «Термінатора» стрічки Арнольда Шварценеггера, який зіграв роль робота старої моделі Т-800. Після завершення двох частин «Термінатору» Шварценеггер все ж зміг втримати свою славу та статки, хоча, звісно, у його кар'єрі значно поменшало настільки вдалих робіт. Паралельно з кіно чоловік вирішив спробувати себе в багатьох інших сферах. Так, Арні 8 років перебував на посаді губернатора штату Каліфорнія. Після завершення політичної діяльності актор продовжив видавати книжки, але вже не на тему бодібілдингу, а про питання, що стосувалося маловідомих фактів свого життя та досягнення успіху. Зараз австрієць час від часу знімається у фільмах, зокрема в новій частині «Термінатора», але в основному веде сімейний спосіб життя, маючи за плечима 74 роки життя та 5 дітей, з якими підтримує хороші стосунки, незважаючи на розлучення з Марією Шрайвер, із якою Арнольд прожив майже 25 років. Не менш важливу роль у фантастичному бойовику зіграла Лінда Гамільтон, що зобразила на екрані образ Сари Коннор, і хоча кожен погодиться, що жінка впоралася із своєю роботою вкрай майстерно, а проте Лінда ніколи не мріяла, та й особливо не прагнула стати акторкою. Однак після завершення вишу спробувала свої сили спершу на телебаченні, а згодом і в кіно. І, звичайно, найбільшу славу їй принесла робота вже в першій частині «Термінатору». До слова, Лінда Гамільтон мала сестру-близнючку, яку було вміло задіяно під час зйомок другого «Термінатору» під час сцени з підставною Сарою Коннор, що дозволило зменшити витрати на комп'ютерну графіку та зробити епізод більш природним. Зараз акторка майже не знімається в кіно. Жінка має 3 дітей та, до речі, одна з них є дочкою знаменитого режисера Джеймса Кемерона, який до того ж знімав перші частини «Термінатора» та на якому досить нетривалий час була одружена сама Лінда. Ну і останній у нашій добірці виконавець ролі лихого «Термінатора» нової моделі Роберт Патрік. Цей лицедій прославився завдяки своєму вмілому та, головне, вкрай правдоподібному перевтіленні в злого робота з майбутнього у фільмі «Термінатор 2. Судний день». Однак чоловік розпочав свій творчий шлях ще задовго до прем'єри зіркового фільму. І хоча Роберту Патріку так і не довелося стати мегапопулярним актором, адже його радше можна назвати виконавцем другорядних ролей, але тим не менш Патрік, на відміну від його колег,
і досі продовжує свою активну кінодіяльність навіть у 60-річному віці, а також має двох дітей у шлюбі з Барбарою Патрік, який виявився досить міцним, перетнувши межу в 30 років. А я дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте вподобайки та діліться ним з друзями. Також напишіть у коментарі, чи дивилися ви цей фільм та яка із стрічок сподобалася вам найбільше. Ну і до зустрічі на каналі Keep Going! Далі буде!